Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року, по 2 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 107 тисяч 440 осіб ліквідовано, танків 3031, бойових броньованих машин 6093, артилерійських систем 2027, РСЗВ 423, засобів ППО 213, літаків 283. Гелікоптерів 269 автомобільної техніки та автоцистерн 4 кораблів та катерів 16, бо оперативна тактичного рівня 1836, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 181 одиниця. Дані уточнюються.